Ось цифри доходів при виконанні державного бюджету і місцевих бюджетів і пенсійного фонду за січень-лютий місяць від збільшення мінімальної зарплати, за яке ми голосували. І я стверджую, що всі, хто не голосував за збільшення мінімальної зарплати для українців, а нагадаю, 4 мільйони людей в Україні отримують мінімальну зарплату, ті, хто не голосує за підвищення зарплати і пенсій для українців, це вороги українців, яких треба в шию гнати. При виконанні доходів державного бюджету від підвищення мінімальної зарплати 59%. При виконанні доходів місцевого бюджету від підвищення мінімальної зарплати 48,5%. При виконанні доходів пенсійного фонду від ЄСВ, яке збільшено внаслідок підвищення мінімальної зарплати 44%. Ці цифри свідчать одне, і найголовніше, мінімум 4 мільйони людей сьогодні отримують двічі більшу зарплату, ніж було до Нового року. Ці цифри свідчать про одне, сьогодні є повна можливість піднімати пенсію, мінімальну пенсію. Півмільйона людей в Україні отримують пенсію 947 гривень, менше 1000 гривень. На цю пенсію неможливо прожити, на цю пенсію неможливо купити ліки, на цю пенсію неможливо кусок хліба купити з маслом. Тому ми вимагаємо від уряду невідкладно внести до парламенту, я наголошую до пана Гройсмана, який дивиться наш ефір, невідкладно внести до парламенту подання про збільшення пенсії для цих пенсіонерів, які отримують пенсію менше 1000 гривень. З 2012 року не перераховувалась пенсія для людей, які мають по 30-40 років трудового стажу. І вони отримують копійчану пенсію. Невідкладно сюди до парламенту законопроект про перерахунок пенсії, про їхнє осучаснення. Мінімальна пенсія в Україні має бути 3 тисячі гривень. Мінімальна зарплата, ми наполягаємо на цьому. І сьогодні я зареєструю разом із своїм колегою Віктором Галасюком законопроект про те, що мінімальна зарплата з 1 травня 5 тисяч гривень на місяць. Рішення про підвищення мінімалки до 3200 показало, що це було правильне рішення. Тому треба піднімати знову, виводити зарплату з тіні, щоб люди легально отримували зарплату, щоб люди мали нормальну пенсію. Тому мінімальна зарплата 5 тисяч гривень на місяць має бути, мінімальна пенсія 3 тисячі гривень на місяць. І я звертаюсь до прем'єра внести законопроект до Верховної Ради. Досить грабувати пенсіонерів владі. Віддайте людям те, що вони заробили. Перерахуйте пенсії, осучасніть їх і підніміть пенсії для тих людей, які отримують так звану соціальну пенсію. Тому що вони прогорбатили все життя, але без трудової на базарі в підсобному господарстві, і в них немає пенсії. Або проживіть самі на 947 гривень пенсії. Тому негайно до парламенту ці законопроекти. І оце найкраща відповідь, якою має бути країна, яка даватиме нормальну зарплату і нормальну пенсію. Треба підвищувати зарплати, треба підвищувати пенсії. Ті, хто цього не розуміють, ті, хто кажуть, що підвищення зарплати і пенсії – популізм, це люди далекі від народу. Гнати в шию паразитів, які не розуміють, що таке жити на мінімальну пенсію і мінімальну зарплату.